Іноді потрібно просто змінити обстановку, щоб отримати свіжий погляд на речі. Коли я відчуваю, що застряг, а мій розум переповнений щоденною рутиною, коротка подорож та зміна контексту – це все, що потрібно, щоб знову зосередитися на work-life балансі. А подалі від постійних відволікань можна сфокусуватися на особистому зростанні. Це роздуми вголос про переключення контексту, self-development та work-life баланс. Сьогодні в мене один день відпустки, та я відправився по справах до Шотландії. Переповнений думками та захоплений величним міським пейзажем Едінбурга, міста, де сходяться минуле і сьогодення, я наче перенісся в інший світ. Блукаючи брукованими вуличками старого міста з його середньовічною архітектурою, можна відчути натхнення від історії, викарбованої на цьому камінні протягом століть. Інтелектуальна енергія цього центру знань розпалює наснагу до нових випробувань. Ти відчуваєш поштовх до досягнення своєї мети. Історія Единбургу налічує понад 1000 років. А його культові багатовікові зміни сформували Шотландію такою, якою вона є сьогодні. Вплив Единбурга не лише історичний, а й освітній. Единбурзький університет, заснований у 1582 році, є одним з найкращих університетів світу, з сильним акцентом на технологіях. Я хочу поділитися власними думками та досвідом одного з варіантів селф-девелопмента. Поговоримо про підготовку та проходження технічних скринінгів, коротких, а іноді доволі довгих технічних інтерв'ю, що на виході надає тобі більше наснаги, мотивації, а іноді відкриває нові можливості у вигляді оферу. Я буквально 2 місяці тому завершив курс «Основи DevOps» і «Kubernetes». І своїм студентам я рекомендував підхід, який я називаю «technical screening». Тобто технічні скринінги – це короткі технічні інтерв'ю, які допомагають змачити очікування, в принципі, на позицію і очікування кандидата, його технічні підготовка, його знання. Але в чому суть? Ця рекомендація більше не для тих, хто в пошуку роботи, тому що, зрозуміло, ви і так проходите всі технічні інтерв'ю, всі етапи. Але фішка в тому, що в даному випадку це для тих, хто вже працює. І як тільки ви
зрозуміли, що вам стало комфортно, це дуже добра нагода почати проходити технічні скринінги. Без всіляких зобов'язань ви аплаєтесь на вакансію, і зазвичай це або перший, або другий раунд інтерв'ю, в залежності від звичайно компанії, чи це хайрінг агентство, чи це прямий хайрінг. І вам надається така можливість, як пройти перший вибітковий тур, а далі технічне співбесіду. Звичайно, коли йдеться мова про набір на вакансію, всі очікують, що цей кандидат мотивований саме цією компанією. Тут нема ніякої. Тут все чесно. Тому що, в принципі, якщо технічна співбесіда пройде добре і ви підете далі, не факт, що якщо ви дійдете до оферу, його треба відхиляти. Можливо, це opportunities, тобто, можливо, це ваша добра нагода щось змінити. Як ставляться до цього компанії, в яких ви вже працюєте, це, звичайно, питання. Тому що я хочу, наприклад, поділитися з вами саме моїм досвідом підготовки, проходження інтерв'ю, отримання оферів і все таке інше. Але цікаві саме висновки. Тобто, яка мотивація, яке натхнення я отримав при проходженні цих скринінгів, і, можливо, ця формула комусь знагодиться. Щодо компаній, на прикладах яких я хотів би вам розповісти цю історію. Перше, це була якась сімейна компанія, тобто невеличка, там буквально 5 інженерів, CEO – це власник цієї компанії, я їх називаю сімейними компаніями. Друга, це була така доволі велика компанія, що цікаво, інтерв'ю було 3 години, і якось я пройшов всі етапи за цей один технічний скринінг. Ну, окей. До речі, ця компанія, в неї власні супутники, і вони займаються спецзв'язком. Тобто вони подають зв'язок в труднодоступні місця. І весь operation, це було якраз імплементація на землі, налаштування всього оборудовання приймальної передавальної станції, а також управління і моніторинг реальними супутниками. І, можливо, ще дві компанії – це WeWorks. Звичайно, в них дуже велике портфоліо, але, перш за все, вони відомі своїм продуктом Flux. Це open-source продукт, який реалізує GitOps. Я думаю, всі з цим знайомі. Але мені було дуже цікаво розібратися, як саме заробляє open source. І, звичайно, правду кажучи, я мріяв працювати в WeWorks, але згодом я розкажу деталі. І ще одна компанія – це лідова позиція Сергій Лід. Вони відкривають новий напрямок. В них все вже побудовано з точки зору DevOps, але вони відкривають напрямок SRE. Це дуже відомий стартап Love Holidays. І, до речі, українські інженери, український менеджмент, CTO українець, але London Base. І все це ще в процесі. І я вам розкажу такі польові замітки по ходу. WeWorks я вже пройшов 5 співбесід, і ми вже обговорювали офер. В Love Holidays це було цікаво. Я пройшов десь 2 співбесіди, і зараз працюю над резюме. І там був цікавий фідбек, цікаві вимоги до резюме, і з чим я з вами поділюсь. Окей, і да, можливо, ці 4 приклади будуть цікавими. Перший – це
сімейна компанія, скажімо так, в них продукт пов'язаний з Asterisk, тобто це Digital PBX, тобто комунікація з точки зору Voice over IP, SIP і таке інше. Що цікаво, що в принципі всі ці компанії, вони були доволі з цікавим стеком. І цей стек аланівся, тобто він співпадав з моїм бекграундом. Тобто в мене бекграунд телеком, а також там і були Voice over IP, і Video over IP. І в принципі кожна із цих вакансій, вона матчилась ізначально. Тобто я вибирав ті компанії, де можна було би перевірити свій бекграунд, зробити такий чек. І далі, звичайно, якісь нові моменти вивчити і підтвердити як для себе, а можливо, так і для майбутньої позиції якісь achievement. Ну, знаєте, як хтось дає на сертифікати, так от з мого боку це прикольна штука проходити технічні скринінги. Окей. Тобто, повертаючись до першої компанії, вони вже мали продукт, і вони, скажімо так, якось з запізненням десь на років 5, да, почали розвиватися, і було таке бажання розвитися і вийти або в клауд, або розширити портфоліо продукту і таке інше. Тобто ідеї, з якими вже я прийшов на співбесіду, вони були over expectation. І в принципі, скажу так, ми поговорили по SIP-у, по фрісвічу, по Asterisk-у, якийсь технічний стек щодо продукту. І стало зрозуміло, що навіть коли це буде офер, а вони були вже здатні, вони були вже готові робити офер, це було б, мабуть, не цікаво. Що цікаво, що треба відмітити, це те, що власник компанії, він зразу відповів, що я не можу задовільнити всі твої амбіції сходу, тому що в нас продукт доволі обмежений і ми працюємо в рамках цього продукту. Ну, зрозуміло, що тут ми на таких паритетних моментах розійшлися. Далі це була от ця велика компанія із супутниками своїми. Там було декілька раундів інтерв'ю прямо в одному інтерв'ю. І це займало десь 3 години. Я поспілкувався і з HR-ом, і з people-менеджером, і з інженерами, і технічним директором, і потім навіть до CEO мене відправили. Які висновки я з цього зробив? Дуже зручно було те, що є паблік GitHub, тобто репозиторія, де можна подивитися код, тому що інженерів і технічного директора, там технічний лід, або ні, CTO був, його цікавили саме подивитися код, подивитися, з чим ти працюєш, тому дуже бажано в резюме залишати лінку, якщо це PDF, прямо клікаючи, ми отримуємо доступ до репозиторію, і там якийсь свіжий код, або якийсь активний код, який можна подивитися, або ви знаєте, які репозиторії можна зразу продемонструвати для того, щоб всі питання були зняті. Далі, які ще висновки? Тут було цікаво, що вони зробили офер, але на етапі, коли ми розмовляли з people-менеджером, там виникло таке питання, що це людова позиція, але вони кажуть, чи можеш ти менеджити команду? Я кажу, що це трохи різні речі для мене, тому що лід і технічний лід – це той спеціаліст, який веде за собою команду і підтримує, мотивує робити такий енгейджмент для залучення інженерів, а також для розвитку, підняття
скажімо так, скілів інженерної групи. А менеджмент – це управління, тобто це все, що відповідає до запитання облаштування команди, якісь моменти внутрішні, там, я не знаю, конфлікти адміністративні, оргпитання і таке інше. І мені це зовсім не цікаво. Тобто я не хочу витрачати багато часу, займаючись тим, що може зробити гарний менеджер. І що цікаво, вони прислали офер і мінус 10 тисяч в рік. І прописали чому? Тому що вони якби на лід позиції очікують, що ти будеш також займатися people-менеджментом і, в принципі, виконувати роль менеджера. Я вам скажу, мене трошки обурило це з точки зору, ну, по-перше, порівнювати менеджера і ліда. Да? Тобто для мене лід – це набагато більше, ніж менеджер. І, по-друге, це, ну, друзі, 10 тисяч в рік – це зовсім не те, щоб про це торгуватися, скажімо так. Але я їм відповів, я прям приділив цьому час, я розписав роль ліда, я розписав важливість ліда і я розписав всю організаційну составляючу щодо менеджерської позиції. Вони подумали буквально день. І вислали наступний офер. Плюс 10. Вони сказали, окей, ти нас переконав, і ми готові йти далі. Але ж, ми зробимо виключення з льодової позиції окремих пунктів щодо управління і таке інше. Ну, окей, це зрозуміло. Я, звичайно, відхилив цю пропозицію, тому що цей весь, знаєте, двіж на початку, ці качелі якісь, мені не сподобалось, тому розуміємо, що далі воно буде вже трошки по-іншому. Тому що коли ти ще на березі домовляєшся, це одне питання, а далі там воно відбувається вже по-іншому. Я не відкриваю свій профайл для агентств і таке інше, але ми знаємо, що вони шарять це між друг другом. І, в принципі, є така якийсь ресурс, він резюме лайбері, щось таке. В общем, моє резюме якось потрапило туди. Мені почались оці холодні прозвони, дуже багато агентств і таке інше. Тобто я перестав відповідати на дзвінки. Але така сталася цікава ситуація, що в мене на телефон прийшов дзвінок. Я його пропустив, але після цього прийшов смс, прийшло повідомлення від мого сусіда. І так як сусід був новий, я чомусь співставив ці дві речі, тобто цей дзвінок і сусід, і відповів там на смс таке інше, і потім додав контакт цього дзвінка як сусіда. І коли далі я гуляв десь з дітьми на майданчику, мені зателефонував цього номера повторно, і я бачу, що він вже прописаний як сусід, і я відповідаю, розуміючи, що це мій сусід. І що цікаве, я кажу, так, Алан, привіт, таке інше, а він, там дівчина, каже, я не Алан, я рекрутер з такої-то агенції, ми займаємося профдевопс і таке інше. Тобто вони подзвонили, я його не прийняв, і, зрозумієте, цей місандерстендинг привів до того, що я відповів агентству на дзвінок. І я кажу, але ж мене нічого не цікавить, але в чому суть, що ця дівчина, вона каже, стривай, почекай, тобто дай мені хвилину. Я кажу, а шум, гам, бо діти на майданчику грають і таке інше. І каже, якщо ти готова, оцей всей шум слухати, я тебе послухаю. Вона каже, окей, без питань. І вона каже, я хочу задати тобі декілька питань, тому що ми займаємося саме професійним пошуком, саме DevOps ми фокусуємося. І мені цікаво, чи пройдеш ти тест онлайн. Я думаю, давай свій тест онлайн. В общем,
починається тест онлайн, вона починає задавати мені питання по Linux. Вона каже, це буде низькорівневий Linux-тест. Окей. Тобто починається питання там і по ядру, і по якимось командам, там про системи PROC, якась файл систем, контейнеризація, щось таке. І так цікаво з варіантами відповіді, як тест проходжу прямо по телефону. І цікаво, що вона так підхоплює мої відповіді, що окей, да. В общем, я відповів на всі питання. Ще й там десь проконсультував по якимось питанню, тому що були мені цікаві варіанти відповіді. І вона каже, окей, я хочу тобі запропонувати дуже цікаву позицію. І це GCP Stack, це Kubernetes чистить, якийсь GitOps там і таке інше. Давай я тобі напряму, без всяких більше там HR-ів і таке інше, прямо напряму до менеджера, він дуже класний технічний спеціаліст, тобі буде цікаво. Каже, ну ладно, давай, бо стек цікавий, дійсно, давай подивимось, що це за проєкт. Вона каже, дуже велика компанія, такий, це GFK. Але в чому суть? Зрозуміло, що потім там ми пройшли, ми познайомилися з Робертом моїм, принципал SRE зараз, і я прийняв офер, тому що дійсно було все цікаво. В чому суть? Що ця дівчина, це був її перший день на роботі в цьому агентстві, і що цікаво, це був її перший дзвінок, і це був свічинг, тобто вона свічнулась із офіціантки в цю контору, і це був її перший дзвінок на DevOps, вона завчила цю програму, цей тест по Linux, і це її була перша вдача. Ну, я вам скажу, що дійсно, що я пройшов потім і випробувальний період, і таке інше, вона отримала премію. Це було дуже цікаво. В общем, є і такі моменти. Тому, да, тут висновок такий, що цікаво було тут з принципал-менеджером я розмовляв на тему, як космічні кораблі бороздять нові сучасні технології GitOps і що буде далі там з AI і таке інше. Потім в мене було з двома інженерами інтерв'ю на тему CI/CD, пайплайнів, Kubernetes, але ж на уровні, на рівнях, який solution краще. Тобто я люблю такі співбесіди, коли ми не розмовляємо про те, яку команду ввести або яку кнопку натиснути, але саме який вибір solution краще і саме чому аргументація. Окей. Так, давайте про супутники. Я вже забувся, чи... А, я вже про них розповідав. Окей, там стек такий собі, там був якийсь AWS, GCP. Да, про це забула. Окей. І, звичайно, зараз саме така фреш-позиція була для мене дуже цікава. Це WeWorks. Я за цією компанією слідкував дуже здавна. В неї нема відкритих вакансій дуже давно, десь півроку я нічого не бачив. А тут вони відкрили нову позицію. І що цікаво, звичайно, дуже 17%. Давай я батарею заміню. Так ось. WeWorks. Продовжуємо. Це ідеальний. Це просто ідеальний стек. Тобто це Kubernetes, це GitOps, це Golang. І в принципі, коли ми в LinkedIn списалися з engagement менеджером, ми почали розглядати вакансію. Спочатку вона називалася там, тобто Technical Account Manager, і потім її трошки перейменували після перших двох раундів наших співбесід на GitOps SRE там, тобто GitOps SRE Technical Account Manager. В чому суть? Що, в принципі, я розумів, що продукт і contribution в цей продукт для мене, ну, дуже цікаво. Тобто, якось компанія не відкриває ніяких вакансій, а тут з'являється вакансія, і в принципі вони
запрошують на співбесіду. І коли я подавався на цю вакансію, там вже було 70 людей на місце. Тобто це для мене все ж таки такий виклик. По-перше, компанія, по-друге, продукт, який ми використовуємо зараз, він топовий продукт на сьогодні. Що відбувається далі? Мені, звичайно, мене попереджують, що технічні співбесіди буде, це глибокий GoLang, це Kubernetes і це GitOps. Тобто, і звичайно, так як це technical account manager, це ще повинен бути бекграунд по управлінню аккаунтом кастомера. Але мені було цікаво, що ми знаємо Flux, ну, наприклад, я знаю VWorks вже доволі давно, але який в них портфель, як вони заробляють гроші на open source, скажімо так. Мені було дуже це цікаво. І ми почали бесіди саме з цього. І я зрозумів, що в них є доволі великий enterprise. Це клієнти рівня там Deutsche Telekom, наприклад. Не знаю, чи треба всіх перелічувати, але ж великі, доволі великі телеком-оператори – це один із напрямків. І імплементація в телекомі GitOps, on-prem Kubernetes, нетворкінг і, в принципі, CI/CD і всього цього SDLC flow – це доволі великий челендж. І я вам скажу, я провів доволі багато років в телеком, в мене є IP-транзит, і оператори, і провайдери, і мобільні оператори, і кастомери в різних країнах, тобто в мене були клієнти, і там я Азербайджан, і Білорусь, і Монголію вів, і всіх операторів України, скажімо, як аккаунт-менеджер, скажімо так, як технікал-менеджер. Спочатку це був Implementation Engineer, тобто Babysitter, тобто працював на онсайтах, я працював з Presale, Landing Zone, далі імплементація, Acceptance тести, вихід в продакшн, постпродакшн, саппорт і таке інше. Тобто я цю кухню знаю. Звичайно, це їх зацікавило. А поєднання ще із Kubernetes і з нетворкінгом, тому що телеком – це on-prem, а on-prem – це нетворкінг. І GitOps – це така, знаєте, вибухова речовина. Звичайно, це було дуже цікавим. Але для мене, як челендж, це був, звичайно, перевірити свої навички по Go Language, по Kubernetes itself і, звичайно, підходом GitOps. Дуже талановиті інженери. Це невеличка компанія, тобто це стартап, який переріс в компанію, яка зараз graduated by CNCF. І, тобто CNCF її рекомендує як імплементацію в enterprise, в production, тому це цікаво. Звичайно, тобто з цієї точки зору це великий челендж для мене був. І я вам скажу, що доволі стресово. Я готувався день і вдень, і вночі, тому що я штудував GoLang, всі ці алгоритми, структури даних, якісь плюси, мінуси GoLang. Це не перше моє інтерв'ю саме як розробника GoLang, скажімо так. Але тут, коли тобі кажуть, що буде багато питань по Kubernetes, наприклад. В принципі, ти таки впевнений в Kubernetes, але становишся трошки невпевненим, а що буде? Ти починаєш вже вишукувати нові, що в нових версіях, тому що ви зараз Kubernetes летить. Тобто дуже багато змін і таке інше. Ну і, звичайно, в принципі, я був доволі конфідент в GitOps і CI/CD, тому що я розумів паттерни і розумів стек в VWorks, тобто і флагер, і ці всі підходи, і continuous progressive deployment і таке інше. Тобто я за це окей. Але ж з GoLang прийшлось ночки посидіти там. Я знайшов цей сайт прикольний, там щось 100 питань
по GoLang проходив всі ці випробування з алгоритмами і таке інше. Тобто трошки прокачався тут. І, звичайно, всі новини, ChangeLog по новим версіям Kubernetes і таке інше було цікаво. Тому що там нові паттерни є. Ну, наприклад, навіть сервіс-аккаунт зараз, коли створюється новий, йому не призначається секрет. Тобто це треба знати, як отримати. Там нова команда, наприклад, kubectl create token. Тобто для сервіс-аккаунту ти отримуєш токен в прямому, в ріал-таймі, скажімо так. Це такі нюанси. Це все підтягував, це було цікаво. Так от, дуже талановита команда. У хлопців дуже класний бекграунд, тобто є люди, які там і CLI під AWS, перші контриб'ютори і овнери навіть проєктів, там і Red Hat, і Canonical Ubuntu, і що казати про Мартіна Стендлера, це SVP, Senior Vice President, тобто ти безпосередньо до нього в команду потрапляєш, це 20 років. Special Force USA в розвідці. Це Афганістан, два Іраку, потім свічинг на якийсь спецзв'язок, Red Hat. В общем, там такий послужний список, просто вау. Там такий чувак, крутий чувак. Співбесіда з ним, ну це просто, знаєте, такий, ну я був дуже задоволений, і я пишався тим, що в мене є можливість з людьми поспілкуватися. І, звичайно, інженерні були питання, дуже цікаво було і дизайн, і solution, як secret handling, всі ці KMS, як seal secret робити, як доставляти секрети, наприклад, з GitOps, з Flux і таке інше. Це було дуже цікаво. Платформ інженіринг, були запитання про те, куди це розвивається, який контриб'юшн додатково можна проводити на цих нових трендах, скажімо так. Було доволі цікаво. Далі також я зустрічався з іншими колегами, да, умовно майбутніми технікал-аккаунт-менеджерами, SRE-інженерами, які підтримують аккаунт-менеджери і таке інше. Звичайно, все круто, да. Але в мене вже є досвід роботи в телеком, самі в підтримці великих таких кастомерів, і я знаю, з чим пов'язано це. І, ну, наприклад, в даному випадку офер був дуже цікавий, звичайно, там весь пакет, бенефіти, в принципі, нормально і по зарплатні. Важливо, маленька компанія, продукт, і в них інші трошки бюджети, і не знаю, чи можна називати цих кастомерів, які мені запропонували по оферу. Але ж скажу так, один великий кастомер і один також великий, але складний, скажімо так. І зараз все це ще в процесі, тому я не можу якісь деталі розповідати і таке інше, але цікавий офер, цікава команда і цікаво те, що питання, технічне питання, як і по GoLang, як і по Куберу, там по Куберу це були адмішн контролери, наприклад, і ця нова парадігма з контролерами. Тобто в нас були оператори, зараз це от все, що там пов'язано з контролерами, це цікаво, тому що Flux, ви знаєте, що в них є там, і зараз все, в принципі, базується на контролерах, там і хем-релізи, і секрети, і кастомайз контролер, і Terraform контролер, і таке інше. Ну, в принципі, це все зараз на контролерах. По GoLang цікаво було, інженер каже, ну, зараз ми з тобою поговоримо про GoLang. Я думаю, ну, от тут я, мабуть, і приплив. Тому що, ну, скажімо так, не буду розкривати всі питання, які там були, але щось було типу того, ти пишеш на якійсь мові програмування на GoLang. О, круто, ну все. Тобто я думав, що це буде найскладніше. Да? Ну, ми там потім трохи поговорили і далі перейшли вже на Кубер. Так от, висновки які? Прокачування по продукту і підготовка до саме позиції, яку пропонує компанія, це дуже-дуже важливий крок. Тобто не просто от я такий, от я прийшов і давайте
беріть мені таким, який я є. Ні. Треба заточуватися під вакансію. І тоді всі отримують задоволення, і це він-він. Тому що ти знаєш про компанію, про продукт, про вимоги, ти готуєшся, ти, наприклад, я робив cover letter, тобто я супроводжуючий лист робив, і я розписав саме чому мені подобається компанія і позиція, і це відіграє дуже важливу роль. Окей? І, скажімо так, ще от позиція, про яку я вже згадував, Love Holidays, це стартап, який вистрілив. Це дуже великий хай-лоуд на сьогодні. Це така суміш технологій. В них дуже такий широкий стек. В них багато кастомерів і багатий рейт на даний момент. Я маю на увазі request per second. І зараз вони вже зрозуміли, що вони вирівнялись по DevOps, і сьогодні вони хочуть почати свій вступ в SRE. Тобто всі методики по SRE, моніторинг, observability, таке інше, вони хочуть відкрити новий, скажімо так, відділ. Це London-based компанія з вимогами бути присутнім 3 дні в тиждень безпосередньо в команді. І це зрозуміло, тому що ця вакансія, як і LIDA, так інше, вона передбачає спілкування з командою. Така тісна взаємодія повинна бути. Це окей. І що цікаво, ми також ще в процесі, таке інше, але фідбек по першому твоєму резюме. Тобто в них є вимоги. І не просто там твій лістінг, да, де ти що там робив і таке інше, а ні. Конкретний є формат. Тобто вони бажають бачити, щоб ти розповів саме про себе, який твій був контриб'юшн в продукт, які ачівменти, тобто до твої досягнення, який технологічний стек і, в принципі, який бенефіт ти приніс команді і компанії. Тобто не просто я працював там, ми робили такі гарні, круті речі там, і таке інше. Ні-ні, саме що ти робив, саме з яким стеком ти знайомий і який твій внесок був у цей проєкт. От це оцінюється. Тобто мені повернули резюме на доопрацювання, і це класно, тому що спочатку ти такий, ну дивись, там WeWorks, подивились LinkedIn профайл, почитали cover letter, і це окей, а у вас тут... Ну, потім я трошки так охолов, і да, це мене теж буде челенджити. Тобто я зроблю, пройдусь по всім своїм позиціям і зроблю такі конкретні вижимки, да, які буде цікаво читати. В принципі, я думаю, що якщо в summary в LinkedIn розмістити саме в такому форматі, це для всіх здорово. Тобто і для тебе. Тому що HR зразу бачить всі, да, вижимки і розуміє, що окей, це мачиться. І, в принципі, для тебе ти більш сфокусовано відповідаєш на питання щодо твого досвіду. Тобто не треба там всі резюме прогортати і вишукувати щось там. Це для всіх круто. Що я хотів би на завершення зробити, які висновки? По-перше, звичайно, я пошерив цю інформацію зі своїм безпосереднім менеджером і розповів, що в мене є і офери, і інтерв'ю аутсайд. Він підтримав це і каже, це абсолютно нормально, що інженери в команді, вони челенджать самі себе і з аутсайд проектами, технологіями, якимось стеками, таке інше, для того, щоб підтримувати себе в тонусі, розуміти, що відбувається на ринку. І якщо компанія, в якої ти зараз працюєш, вона не може тебе втримати з точки зору цікавих там умов і проєктів, то зрозуміло, що це окей, якщо хтось запропонує щось більш цікаве. Але ж, тобто це челендж всіх, да? Тебе челенджать, тобто це такі виклики для тебе. Сама компанія, вона знайомиться з інженерами на ринку, і компанія, з якою ти працюєш, вона також челенджиться, тому що вони повинні боротися за тебе також. Чому ні?
І, тобто, висновок простий. Не скривайте. Тобто, це нормально. Ніхто не буде там на вас косо дивитися. Хоча в мене є приклад, коли одна із компаній навіть анонімно там заходили, типу прозванювали з якогось лівого агентства, і потім мій менеджер отримав цю інформацію, що от, а от Денис там розглядає там інші пропозиції, і це було дуже неприємно. Такі є. Але зараз, я думаю, трошки змінився світ, тому технічні скринінги – це абсолютний плюс для вас. Єдине, що зберігайте цей work-life balance для того, щоб не дуже стресувати, тому що, ну, в моєму випадку це було доволі стресово. І зараз воно ще, тобто, там, перша ніч після оферу ти не контролюючи, ти не спиш. Тобто ти думаєш, боже, що це, що робити, так, туди-сюди. Все так неочікувано, наприклад, і таке інше. Звичайно, чому неочікувано? Тому що, в принципі, розрахунок такий, що перший селектор пройти і далі, наприклад, технічне інтерв'ю. А далі я, в принципі, відкрито кажу, що, друзі, мені цікаво, стек ваш мені підходить, наприклад, там продукт окей також, але сама позиція, наприклад, мені цікаво, я залишусь в своїй компанії. Це нормально, тому що це ринок. Тобто, і я вам скажу, якщо це не можна сказати, що хтось витрачає на це час, гроші і таке інше, тому що це спілкування. Тобто, і ти не знаєш, а вдруг opportunities такі будуть цікаві, що ти приймеш офер. Да. Тому прокачуйте себе, шукайте проєкт, цікаві проєкти. Відповідайте на відкриті позиції, готуйтеся саме до компанії і до позиції, якщо вам цікаво, тому що, в принципі, підготовка до цієї вакансії, до цього інтерв'ю – це такий роудмап, тобто вони вам пишуть стек технологій і що вони хочуть запитати. Звичайно, іноді пишуть все, що завгодно, і не факт, що ти з цим будеш працювати, але це такий learning path, скажімо так, який ви можете використати для себе і отримати бенефіт. Ну і, звичайно, це шанс підвищити і покращити свої умови, свій рівень і познайомитися з дуже прикольними, талановитими людьми. Я подумаю, можливо, я щось допишу, якщо буде щось додати. Ну, в принципі, на цьому все. Якщо у вас буде питання, якщо у вас є власний досвід на цю тему, приходьте в коментарі, буду радий вас бачити і буду радий відповісти вам на запитання.